Це проєкт сьогодні головне на Суспільному. Трансляція етеру дивіться також на нашій сторінці у Фейсбук та нашому каналі на Ютуб. Про секрети успіхів територіальних громад Хмельниччини, що робить їх ефективними та як визначають цю ефективність, про це з експертом Сергієм Ясковським. Доброго Вітані. дня. Він виконавчий директор Асоціації ОТГ Хмельницької області. Сьогодні відзначається день місцевого самоврядування. Деякі громади нашої області вже давно стали самостійними, об'єднані територіальні громади, тоді вони називалися. Деякі об'єдналися нещодавно. Скільки треба часу, щоб оцінити ефективність їх діяльності, і господарювання? Ну, перш за все, я хочу привітати сьогодні всіх представників місцевого самоврядування з святом побажати. Успішного бюджетного процесу ми всі в нього зайшли побажати, щоб на 1 січня у всіх були вільні лишки і нормальної взаємодії з державою в частині надання допомоги і підтримки діяльності органів місцевого самоврядування. А тепер щодо вашого питання, насправді чомусь останніх. Ну, я не знаю, з півроку, мабуть, мене, коли запрошують на якісь ефіри, всі намагаються вияснити ефективність, спроможність, фінансову спроможність територіальних громад. Я розумію, що ми настільки звикли до якихось рейтингів, хто на першому місці, а хто на останньому. Це найтаке поширеніше питання до мене. А ви можете назвати громади, які на першому місці? Ні, не можу. Я не можу і назвати громади, які на останньому, тому що незрозуміло. У відношенні до чого на першому. У нас є стільки така величезна кількість різних показників, і жоден з них в кінцевому випадку не скаже, що ця громада е, вона на першому місці по цьому показнику. Але Почти. це не означає, що вона найкраща в області. Нема такого найкраща громада Хмельницької області. Мені здається, що найкращу громаду Хмельницької області можна встановити тільки шляхом опитування мешканців. Вона чи вона для них да, підходить? Але в цій ситуації вам треба опитати 50% мешканців, е, я не знаю, миролюбного, 50% мешканців Красилова і 50% мешканців Хмельницького, Хмельницької територіальної громади, не тільки міста, тому так. що до її складу входять села. І якщо б е, зрозуміло, що ті села, які увійшли до складу Хмельницької територіальної громади, ну мабуть, що треба відрізняти ті самі опитування, що в місті, яке вже так. давно розвивається, і це місто обласного можливості, значення, прошу. і воно мало ті можливості. І населені пункти, які тільки приєдналися, вони відчули різницю за рік, не відчули, що в них змінилося. Місто має достатньо великий реверс, тобто вилучення має достатньо непогану фінансову спроможність. Яка частина цього фінансового ресурсу пішла в села, яка залишилась в місті? При тому, що з іншого боку, частини територіальної громади в місті проживає, ну, скільки там 220-240. Точно, мабуть, ніхто не знає, бо не всі, mm -hmm. хто е, зареєстрований, проживають, не всі, хто проживають, зареєстровані. Ну, але там, до, до прикладу, 2% чи 3% це сільське населення. Ну, хай, ну, не думаю, ну, 5, хай даже 5. І, який відсоток, пропорційний, непропорційний, вкладено, не вкладено. Все, все насправді досить, досить суб'єктивно. Не можна оцінити громаду виключно за критерієм ну, фінансів, тому що фінанси це, да, це важливо, але це не все, що робиться в громаді. Тоді так, е певно, е в громадах ті, хто почав керувати цим процесом, мали різний досвід. Їм Тут надали буде. повноваження. Наскільки вистачало досвіду, аби його реалізувати в тих реаліях, які були в процесі реалі... децентралізації? чи спостерігали ви якісь такі от процеси? Ні, ну я зрозуміло, що я спостерігав за останніх п'ять років, бачив випадки. Як на мене, непрофесійного підходу до роботи в частині витрачання ресурсів, організації роботи, через відсутність навіть через відсутність досвіду роботи з великими грошами. Тому що одна справа, коли бюджет сільської ради мільйон гривень, із них 800 тисяч, це заробітна плата з нарахуваннями, mm -hmm. ще 100 тисяч енергоносії і там, 100 тисяч на рік по 10 тисяч в місяць інші витрати. Тобто, ну, що там на 10 тисяч в селі можна зробити, я особливо не знаю. В місяць. в місяць, угу. так? А коли бюджет громади стає, я говорю зараз про невелику громаду, так. стає, до прикладу, 15-20 мільйонів, і ще дають 2-3 мільйона інфраструктурної субвенції, які можна витрачати на капітальне будівництво в межах села. Але тобі паралельно віддали освіту, будинки культури, дитячі садочки, всього того, що не було. І в ну, декого особливо, ну, були ситуації, особливо перші роки, коли громади або нераціонально, або взагалі повернули гроші в державний бюджет, особливо це в нас було. По результатах за 16 рік у нас були дві громади, які не використали, які не використали практично там одна майже 100% не використала, друга 90 чи 80, ну, 87, там здається так, не використала і повернула кошти. І через те, що вони провели тендери, вчасно не провели, ніколи з тим не сталкувалися. Вони не знали цієї процедури, цей закон про державні закупівлі. Не було фахівців в сільській раді. Тому зараз, як на мене, дуже важливим моментом. Є ті громади, які вже з 16 го року працюють, вони фактично вже створили команди. Вони напрацювали певний досвід роботи. В них є, ну, всі напрямки, в них закриті там уповноваженість державних закупівель, фінансова служба, юридична служба і так далі. Тому подібне. А в новостворені громади вони фактично перших 2-3 місяці займалися пошуком і створенням команд. І дуже часто ці ситуації були такими, що команда створювалася з кого? Ну звідки брали е, працівників? Колишні працівники РДА, колишні працівники районної ради. Ну при всій повазі, е, як би то об'яснити, державна машина е, попередніх років вона виховувала таким чином, що треба працювати від забору і до обіду. І відповідальність тебе перед громадськістю в тебе її немає. В тебе є відповідальність максимум перед своїм керівником, який тобі поставив завдання. Якщо він тобі щось не казав робити, то для чого по російській ініціативі наказуємо? А в територіальній громаді інша ситуація. Керівник обраний, він відповідає перед мешканцями за те, що робиться на території. І він хоче, щоб ця відповідальність його поширювалася на його працівників. І частина з них розуміє, що це відповідальність за роботу перед територіальною громадою. Не можна сказати, там як раніше, ну от мені грошей не дали, або навпаки, дали мало, бо ще щось. Тут питання не дали грошей, принаймні, вийде поясни. Наш фінансовий ресурс в цьому році дозволяє зробити два об'єкти, а в нас їх є 18. Давайте ми визначимо я не знаю, рейтинговим голосуванням. Перших два об'єкта, наступних два і наступних uh -huh. два. І маємо план на наступних там три роки, що в якій черговості ми. От ви сказали за плани, планування підтримувати господарство uh -huh. в належному стані, на це потрібні кошти. І розвиватися теж треба, бо без розвитку не може бути. Тобто з е, віднаходити кошти для того, ж таки будівництва, якихось проєктів. Мені, від... мені ваша термінологія не, не подобається, що значить віднаходити. Вони десь закопані. З, ні, заробляти. заробляти, заробляти е... Тож, мабуть, невірне слово. Тоді звідки е кошти беруться у бюджеті? Е тому що громада громади. не займається заробітками. Громада так. отримує той ресурс, який визначений законодавством звідки України у вигляді податків. Так взагалі структуру надходжень будь-якої територіальної так. громади можна поділити на три частини: податкові надходження, неподаткові надходження, і офіційні трансферти з державного та інших бюджетів. Податкові надходження це той перелік податків, які стовідсотково там чи в певному, от зараз у нас ПДФО вже 64, так? Mm -hmm. Там 에, збільшили, збільшили да? на 4%. відсотка, mm -hmm. так. І е, оце ті відсотки від податків, які заробляє громада. Mm -hmm. Неподаткові надходження, вони зазвичай невеликі, там 3, ну. 5% це, це вже дуже багато. Угу. Неподаткові надходження, е, великі, по-перше, в тих громадах більші, де успішно працюють ЦНАПи, бо це плата за державну реєстрацію, державне мито, адміністративні штрафи і все решта. Ну, У нас є приклади, коли там напр... Полонська міська рада, е, в них ще два роки назад, стається, ЦНАП, коли відкрили, він за перший рік роботи доходи були 890 тисяч. Це майже мільйон, ну, майже мільйон гривень, тобто 900 тисяч гривень за рік це велика сума надходжень від неподаткового характеру. Ну і офіційні трансферти. Потрібно, щоб всі зрозуміли. Освіта, медицина це не власні, це делеговані державою. І сфера? Там не в, об угу. не в повному обйомі, не вся угу. соціальна сфера. Е, частково, але. Я би сказав, відсотків на 80 це так само делеговані державою повноваження. Uh -huh. е і вони мають за Конституцію бути підкріплені фінансами. І в нас е дуже така цікава зараз вибудовується система. Тобто держава встановлює правила, наприклад, на ринку освіти чи на ринку охорони здоров'я. Але при тому вона самостійно не приймає рішення ні до щодо оптимізації, ні щодо скорочення, ні до щодо всього каже, А правило. Ми так собі рішили. Це законодавча ми держава, основа. Так? Ми держава, ми так собі рішили. От в нас таке правило. І ви або живете по цьому правилу, або не живете. Якщо ви живете, то от, вибачте, ми вам там даємо гроші на е, кришу, стіни, вікна і двері. А от все, що внутрі будинку, ви, пожалуйста, самі. Ну, тобто ми на це ресурс давати не будемо. При тому, знаєте, навіть цих 4%, яких додали, да? от я ще зараз поясню, щоб було зрозуміло слухачам. Добавили 4% ПДФО, добавили деяких субвенцій. І вважається, насправді, більшість вважає, що це велика заслуга і правильно зробили. Супер, правильно, згоден. Це велика заслуга, це Ну, Чомусь я дуже мало чую про те, що додаткова дотація. Яка в минулому році була 5,8 мільярдів гривень на всю Україну на врегулювання питань пов'язаних з освітою і медициною в територіальних громадах, в цьому році рівно в два рази менше, 2,9. Ну, девья. не перекриють то, ті 4 Ну ресурс? тобто, якщо хтось думає, що держава просто додавала ресурсу територіальним громадам, то я скажу, що вона тут додавала, а тут забрала. В Відтоді баланс той самий. Зараз дивлюся, ситуація сьогодні якраз в день свята. Такого не хочеться про це в принципі говорити, але можу сказати, що між першим і другим читанням бюджету суттєво зменшилася освітня субвенція. А освіта в нас це 60% всіх бюджетів. В деяких бюджетах навіть 75%. Тобто дві третини цього бюджету забирає освіта. І її в два рази зменшили субвенцію, тому що внесли зміни до формули. Ну я все розумію, але я насправді дуже проти. Я коли правила гри міняються по ходу самої гри. Ну, якщо була бюджетна декларація, якщо був попередній розрахунок на перше читання, вся ця інформація була доведена. І тепер буквально там за дві неділі до другого читання, між першим і другим читанням, вносяться зміни до формули. Причому, знаєте, що мене дивує? Що порядок і формулу освітньої субвенції, порядок розподілу затверджується постановою Кабінету міністрів. Але рішення про бюджет, за законом, в додатку номер 6 зазначається чітко сума освітньої субвенції. І от постанови Кабінету міністрів немає, але суми вже по-новому пораховані, в додаток вписані і вже як закон прийняті. А закон має вищу силу, ніж постанова Кабінету міністрів, тому тобто, постанова покирить. вже піде просто в догонку. І де-факто багато хто е, з наших, е, коли побачили, ну, наприклад, щоб ви розуміли, угу. з Дунаєвецької міської громади зняли 9,6 мільйона. Зняли. 9,6 млн. От тих дотацій, які так, мали бути? Так. От з цієї суми дотації, яка була освітньої субвенції, не дотації, яка мала бути, з неї зняли 9,6 У нас там є громади, е, не помню, 4, 4, 4 з копійками, не помню, 4... 2, 4, 4, 4 е, Чемеровецька, 2 там. і 7, здає, ні, 3 і 7, е, е, 3,7, ну зараз не пам'ятаю, не, не Наскільки зняли суттєві з це кошти? Зато додавали Хмельницький міський, 15 мільйонів. Наскільки це, це суттєві е, кошти? Для ну, громади? Якщо е, в цілому освітня субвенція, умовно була е, в межах 100 мільйонів і знімають 9, це 10%. А, це, це багато. Суттєво. Це досить суттєво. Е, при тому, що вільні лишки, ну, залишки освітньої субвенції на рахунках тої ж самої Дунаєвецької громади були 2,7, то 9,6 мінус 2,7. Маємо різницю, грубо в 7 мільйонів. 7 мільйонів Дунайвецькій міській раді треба додатково. За рахунок оцих 4% ПДФО, за рахунок інших джерел треба направити на фінансування е, педагогічних працівників. Охорона здоров'я. Охорона здоров'я. Е, ну, Взагалі, як на мене, в нас е, десь певною мірою я вважаю, що. Ситуація в охороні здоров'я е, залишена вторинна ранка, не третинна, підкреслю, не обласна лікарня. Не, не а вторинна про... і первинна. То, Вона десь районні... певною мірою залишена з боку влади на призворяще. Тобто власниками е, лікарень стали е, територіальні громади, в області визначено 10 базових лікарень, і ці лікарні отримують додаткове фінансування. Але коли в нас виникла ситуація з пандемією, то базові і не базові. Все одно ставали ковідними, але так. одні получали, скажем так, тільки ковідні гроші, а інші получали ковідні і ще плюс ресурс як базова лікарня розвиткова. Я розумію, що пандемія ну, опорні, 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 да я розумію, що пандемія не вічна і рано чи пізно вона закінчиться і має бути розвиток. Але в мене тут така, а чи не е оскільки свого часу департамент охорони здоров'я обласної адміністрації самостійно визначив цих 10 базових лікарень. Це не то, що якісь перемовини, якісь громадські групи, я не знаю. Так, імперативно. От, От так ми буде. визначили, ми намалювали, і певні лікарні отримують додаткове фінансування, то тоді потрібно пояснити решті територій, чому одні получають другі ні. Далі. Беремо далеко не ходимо. В нас не розрегульована ситуація з власністю. Тобто, наприклад, власником. Та любої. Ми говоримо просилівської про... лікарні. Про комунальні Староконстантинівської районної лікарні є місто Староконстантинів. Ну, Старокостянтинівська міська територіальна громада. Угу. А ще дві територіальні громади. Ну, їм кажуть, ви давайте скидайтеся на утримання. Вони кажуть, подождіть, а ми ж не співвласники, ми ж навіть директора по конкурсу не приймали. Приходить відповідь, ну так ваші ж люди в нас лікуються. Ну, але я недавно чув одну таку сентенцію, і Мені сказали, почекайте, так нам ближче, наприклад, поїхати е, в, там, в Хмельницький або ще кудись і лікуватися там. Ми може туди будемо платити, гроші ж за пацієнтом ходять. Чому ми будемо платити на утримання цього закладу, які, в якому ми не є співвласниками? Але ця ситуація законодавством не виріс не вич, не, не, не врегульована, не, не вирішена. І позиція міністерства і профільного комітету, як на мене, трохи дивна, тому що позиція така: ну вони мають домовитись між собою, має бути міжмуніципальна співробітниця. Це ж їхні люди, вони мають розуміти. Я завжди кажу: а якщо не зрозуміли, ну значить люди їм мають сказати. Так люди їм скажуть через три роки на чергових виборах. А три роки що робити? Ну, немає. От я вважаю, що має бути в цій ситуації дорожня карта реформ. От чіт чітко все, а не має, компроміси. Хто, якісь. то Не якісь компроміси. Має бути зрозуміло, хто в який спосіб і як врегульовуються конфліктні ситуації. Тому що в результаті цього не мають постраждати люди. Дивіться, Кам'янець-Подільський район. Так. Далеко теж далеко підемо. Угу. Районна лікарня зареєстрована в Слубідки кульчівецькій громаді. Так. Райони ПМСД, Центр первинної медико-санітарної допомоги, зареєстрований в Старій Ушиці. Але при тому філіали є в нього в Ореніні, в Каменці, ну, біля, біля Каменця-Подільського. Саме приміщення знаходиться в місті Кам'янець-Подільський. Але зареєстровано це все в Старій Ушиці. От я не розумію, це неправильно. Неправильно хоча б того, що в самому законі було написано, що передається за місцем знаходження об'єкта. Або кожна територія має робити свій центр первинної медико-санітарної на базі діючих амбулаторій. От зараз ситуація: в Ориніні, в Оринінській територіальній громаді. Треба відремонтувати не важливо, опалення, котл замінити в амбулаторії. Амбулаторія не юридична особа. Юридична особа центр первинної медико-санітарної. який зареєстрований де? в Старій Ушиці. Угу. Оринінська громада сама це зробити не може, навіть маючи гроші в бюджет. Немає законних підстав. Немає. Вона повинна передати трансфер Старой Ушицький, угу. і тоді Стара Ушицька має провести тендер, якщо це тендерна пропозиція, або провести закупівлю і в Ориніні щось зробити. І, на жаль, от така схема в нас по, практично по всій Україні, не тільки по Хмельницькій області. І я вважаю, що тут питання з охороною здоров'я не доведене до кінця. Плюс ще один момент. Я вже сказав, що додаткова дотація на утримання освіти і медицини вона йде одною сумою. В цьому році зменшена вдвічі, але при тому енергоносії вдвічі зросли. А за рахунок програми медичних гарантій, тобто за рахунок НЦЗУ, районні лікарні, ну і ПМСД, вони не фінансують опалення. Вони фінансують заробітну плату, медикаменти, там харчування, ліки, невідкладну допомогу. І так далі, ну, і тому це подібне. фінансує той, кому вона належить. громада. Так, і громади, Фінансує так. громада, а громаді додатково значить за рахунок чого знову ж реакція чи позиція мінфіну. Ну, ми ж вам додавали 4%, Тобто, в цих 4% ПДФО мені клажеться вклали все. <різь> і пільгові перевезення. Тепер ваші. Ми ж вам дали 4%. Ну, цих 4% для е, певних територій будуть складати дуже незначну суму. Але в цих 4%, оказується, віддали все. Ми вам все віддали. От. Тобто, як та рукавичка, в... да, яку і... мало. Ми вам більше все. нічого не довели. Тому, як на мене, це перше. І ще одне. В нас, я вважаю, варто сьогодні говорити, знаєте, про певні проблеми. Я вважаю, що відбувається поступова така собі децентралізація фінансів, тому що є цілий ряд субвенцій. Розподілом яких займається або обласна адміністрація, або Кабінет міністрів, чи там Мінрегіон, або Мінфін. Тобто вони не діляться, ну от умовно, була колись інфраструктурна субвенція. Її отримували всі, і був чіткий коефіцієнт площа і кількість сільського населення. Перемножили на суму, кожна громада знає, скільки вона отримує. В цьому році мільярд гривень на інфраструктурну субвенцію. Порядків розподілу немає. Півтора мільярда на пожежну безпеку по закладах освіти. Буде створена якась комісія при міністерстві, яка буде займатися розподілом. Півтора мільярда на харчоблоки буде передано обласним департаментам освіти і науки. Ну, тобто вони не йдуть напряму в громаду. Ми ж говоримо, децентралізація це коли принцип субсидіарності, коли кошти мінує проміжні. Такі, як були там у нас Банки попадають одразу в громаду. А в нас, вроді би, Проблемні всі питання в територіальних громадах, але кошти йдуть, знову починають йти через певні щеблі. Такий дисбаланс виходить. Е, знаєте, е, повноваження ніби є, але реалізувати їх важко через. Таку... Голова однієї з громад сказав, що в 2017 році, не буду називати, так. якої? В 2017 році, коли ми створились, у нас бюджет розвитку був 20%. А в 2022 році в мене бюджет розвитку буде 3%. Е... От ці цифри, їх багато, і діяльність громади, вона характеризується різними і цифрами, і показниками. І е, створений портал спроможності громад такий є. Там е, от він я не сп... є офіційним. Він не є, так. І можливо для того, щоб ну так трошечки мати уявлення загальне про. Те, скільки от, на цьому порталі спроможності є інформація, яку площу займає громада, скільки там е, е, проживає населення, демографічний склад, скільки там податків. Так, видатки і все. на одного мешканця і так от, утримання апарату, от я хотіла вас запитати, от що може говорити оцей показник видатки на одного мешканця? Як, ну от якраз насправді я взагалі відстаю позицію того, що видатки на одного мешканця, на один гектар вілі, на там, відсоток від питомої ваги власних надходжень, не абсолютні цифри. От якраз мільйони нічого не говорять. Ну то що ну от уявіть, да от я вас переб'ю є... от цей портал, і там так, так, кожен я... може зайти подивитися там, скажімо, Хмельницька ну, ну, область там дані трошки вже застарілі да там за перші півріччя. Я не знаю, чи ну, воно оновлювалось. Там... Я маю на увазі там, де розрахункові цифри, бо площа і все решта там залишилися. Так і угу. е, ну зрозумійте, що мільйони не можна брати до уваги, тому що одна громада має бюджет 10 мільйонів і 2 мільйона витратила на капітальне будівництво. Значить, в неї 20% в капітальному так, будівництві. Так. Інша громада має бюджет 200 мільйонів і. Наприклад, 4 мільйони витратила на капітальне будівництво, в мільйонах вона потратила більше. І навіть об'єкт крутіший зробила. Але в масштабах громади це 4 чи 5%, 5 від загальної суми. Тобто вона, вона слабше працює. Тому я за відносні цифри відносно чогось, одного мешканця. Навіть е, е, площа Землі теж дуже суб'єктивний фактор, тому що в нас є. Якщо площа землі, то треба брати громади, ділити по групах. От нас раніше Мінрегіон ділив більш сприятлив від... ні, ні, громади, ділив по групах ага. за кількістю населення. Так до 5 тисяч, від 5 до 10 тисяч е, ні, від, від 5 до 15 тисяч, я перепрошую, і від 15 і більше. Угу. Тобто, і в межах групи воно тоді більш зрозуміло. Тобто, якщо ми порівнюємо громаду, навіть відносні показники, але громада, наприклад, яка має там. 4-5 сільських рад, там проживають 4,5 тисячі. Це одне відношення має бути до цієї громади, і одні рівні показників. І місто Хмельницький. Ну, ну Ніяк не порівнюється. Даже ні в яких відсотках, ні в чому. Тому що в ну, нас в місті Хмельницький зосереджено ну, я не знаю, там 40% цього бізнесу Хмельницького А Це області. податки. Це і податки, податки. це і, і взагалі відношення, і, і проблеми зовсім інші. Так. Бо голова сільської ради він не думає про. Я не знаю про багатоповерхові будинки, про ЖКГ, в нього нема комунальних котелень. В нього є котельня, яка опалює дитячий садок, і котельня, яка опалює е школу. Все, ну може ще будинок культури. В нього всі будинки приватно опалюються, в нього нема цієї проблеми. В нього інші проблеми з водогонами, тому що в нього не, не тільки проблема з самим водогоном. В нього до цього часу в них в селах в нас проблеми з тим, що водогони колись побудовані ще колгоспами. Mm -hmm. Документації нема, документів на скважину нема, нічого нема, але за електроенергію в якийсь спосіб треба е, ресу віддати гроші. От... І на баланс поставити не можу, і відмовитись від, від огону не можна. І це зовсім інша проблема. В місті навіть приблизно таких проблем немає. No, так, от ми... В місті є інші суперважні yeah. проблеми, яких ніколи не виникне в селі. в селі. Тому нам треба, мусить бути градація між громадами. Мусить бути градація між громадами за кількістю населення і за типами населеного пункту. Угу. І тільки тоді можна вже… І тоді між ними от, місто Хмельницьке, місто Вінниця, Житомир, обласні центри або е, міста з населенням, умовно, там, більше 200 тисяч, вони мають, чи більше 100 навіть тисяч, вони мають схожі проблеми. Їх треба порівнювати між собою. Там, не, Населені пункти, ті, які колишні райцентри, які об'єднали, от, нас, порівняйте, да, у нас там. Ду Дунаєвці, Полонне, е Чемерівці, Ярмолинці, е Красилів, та практично всі, е всі райцентри міста так? Mm -hmm. Вони об'єднали величезні території. І в нас є громади, створені в межах району. У нас їх таких три: Теофіполь, Старасинява і Новоушиця. Це взагалі окреме питання, ж? No, ну, це великі селищні території. І їх так само потрібно порівняти між собою. E ми вже поговорили про ті виклики, які постають перед місцевим самоврядуванням. Наскільки їм вдається вирішувати оці проблемні питання? І е, чи взагалі відчувається якийсь прогрес у розвитку? Бо ми з вами говорили про те, що маленькі села не все там в порядку, е, е, ні, і транспорт. Ми ж ми ж зачепили питання проблем, але потрібно поговорити і про здобутки. і так, Вони так само так, є. так от хочеться і, про є дуже багато прикладів, дуже багато прикладів успішного врядування. І е, ви подивіться на матеріально-технічну базу закладів освіти, ці всі велик, ну, мультимедійні доски, комп'ютери, все це обладнання, ремонти і так далі. Подивіться на те, яку кількість водогонів зроблено за останніх 4 роки в Хмельницькій області в сільській місцевості. Це важливе питання. Це ну мені здається, в минулому році, ну в цьому році, на початку року, Сатанівський селищний голова, говорив про те, що в нього. 75 кілометрів водогонів прокладено за цих 4 роки, що існує громада. 75 кілометрів. І такими ну, об'ємами може про такі об'єми може сказати багато, дуже гулів. Ну, там, Стара Синява, я пам'ятаю, голова громади в наприкінці минулого року казав, що за відколи громада Старосинявська створилась так само в 16-му році, в межах цілого району. Тоді таких громад було всього 12 на всю Україну. Угу. І е, за перших 5 років, скажімо так, та навіть не за 5, за перших, мабуть, 3 роки, як створена була громада, вона отримала ресурсів більше, ніж за весь період незалежності України. І якщо порівняти той об'єм робіт, який зроблений в Старій Синяві, він просто величезний. Порівняно з тим, що не робилося нічого. Так, так. Тобто, ну водогони, ремонти, утеплення, ЦНАП один От, із найбільших да, в селищі да. серед селищ Хмельницької області. От, там 380 ну, під 400 квадратних метрів, там величезний ЦНАП з віддаленими робочими місцями, повністю облаштований сучасним ремонтом. В колишньому, ну як в діючому будинку <кільки> культури, але <кільки> там де. Але так вони пристосували. <кільки> і оці досягнення, безперечно, вони серйозні і відчутні. В чому секрет От, успіху цих громад? Так коротко, бо <кільки> менеджмент. Так. Голова, співпраця голови з депутатами і хороша команда в виконкомі. Однодумці. Однодумців, да, які думають і працюють на рівні з головою і активно співпрацюють, активно щось роблять. І в таких громадах насправді, я не скажу, що це всі. І угу. не скажу, що кругом ситуація взаємодії співпраці, різні ситуації, в, абсолютно з полоному заступників не було 8 місяців, здається. Так? От. Але вже, слава Богу, з'явилися. І тому я за, я вважаю абсолютно, хочу завершити на дуже позитивній ноті. Давайте. Це найуспішніша реформа, яку визнали вся світова спільнота в Україні. Це реформа децентралізації, адміністративно-територіального устрою. Але для того, щоб її завершити, нам потрібно перейти на наступний крок. У нас має відбутися реформування районного рівня, мають бути створення виконавчі органи при обласних радах, і має бути це все закріплено в Конституції України. І напевно. Треба ставити собі мету і йти е, до неї. Да, і все буде да, да, долаючи всі е, е, труднощі, чого ми і бажаємо нашим територіальним громадам. Дуже цікава тема. Хотілося б ще продовжити, але наш час в етері майже завершився. У студії був Сергій Яцковський, виконавчий директор Асоціації ОТГ Хмельницької області. До побачення.